Вітаємо всіх шанувальників спорту. 12-ті паралімпійські ігри вже стартували і набирають своїх обертів. Ми ж представляємо для вас щоденник паралімпіади. Кожного дня ви дізнаватиметесь про виступи наших спортсменів, про їхні успіхи. Ви маєте змогу подивитися інтерв'ю, відчути подих цієї паралімпіади. І нашим першим гостем сьогодні стає просто легендарна українська спортсменка, яка встигла за час своїх виступів на 4 паралімпіадах завоювати 18 нагород. Олена Юрковська. Пані Олена, радий вас бачити. Добрий день. Пані Олена, чи згадуєте ви свою першу паралімпіаду? Ну і взагалі, от які відчуття у спортсмена, коли він потрапляє на паралімпійські ігри? Ну, знаєте, це навіть не неймовірні відчуття. Це шалений адреналін, коли ти 4 роки готуєшся до цих визначної такої події, як паралімпіада, і це, можна сказати, шалений адреналін, хвилювання, ну, взагалі. Чи можна от порівняти, як зараз, наскільки легко чи важче потрапити до лав національної команди і ті часи, коли ви тільки починали, а починали ви вже в далекому 2002 році? Ну, я скажу, що взагалі, якщо спортсмена, якщо тренер бачить перспективу спортсмену, то, звичайно, попасти в збірну можна, якщо на даний момент проводяться чемпіонати України, де і проводять відбір спортсменів, які можуть попасти в національну збірну України. Ну, а зараз ми перейдемо до нашого репортажу з Кореї, коли от піднімався український прапор, коли відбувалася церемонія відкриття, і, шановні телеглядачі, я пропоную вам стати безпосереднім учасником от саме цих подій. Українські спортсмени готові підкорювати паралімпіаду. І ще до старту змагань встигли залишити свій слід у Південній Кореї. Президент Національного комітету спорту інвалідів України Валерій Сушкевич поставив на стіні селища символічний напис від імені всіх паралімпійців. Я написав «Слава Україні». І більш нічого. Українською, тому що сьогодні хочеться писати про Україну. Про її відоме гасло. Хочеться писати про свою країну тут. І думаючи про можливість того, щоб зробити щось для української держави у світовому спорті. Український стяг замайорів у Південній Кореї. Перед день старту 12-тих паралімпійських ігор в паралімпійському селищі відбулася традиційна церемонія підняття синьо-жовтого прапора. Ця церемонія, із всіх церемоній, які будуть на паралімпіаді, вона надзвичайно важлива. Вона ідентифікує, що ми тут. Знаєте, присутність людей – це ще не значить присутність країни. Зараз країна присутня. Є прапор український. Він піднятий нами разом з командою. Вся команда вийшла. Ми підняли український прапор на корейській землі, на землі 12-ї паралімпіади. Виконання гімну України додало спортсменам ще більше позитивних емоцій перед відповідальними стартами. Паралімпійці зізнаються, навіть за тисячі кілометрів від рідного дому відчувають, як на батьківщині переживають за їхні успіхи. Підготовка, підтримка рідних, близьких, підтримка всієї України, проводи – це все дає почин, це все заряджає, це все додає сил, впевненості. А дійсно, в серці є те, що Україна тут, Україна дуже далеко. 8 тисяч кілометрів додому, і тут в Кореї підняти український прапор, українці тут. А вже через день синьо-жовтий прапор замайорів на головній арені зимової паралімпіади. Честь бути прапороносцем збірної випала найдосвідченішому спортсмену, багаторазовому чемпіону і призеру паралімпійських ігор Віталію Лук'яненку. Слід за ним коло пошани на стадіоні зробила і вся наша збірна.
Паралімпіада в Південній Кореї – наймасштабніша в історії зимових паралімпійських ігор. 49 країн, 576 спортсменів впродовж наступних 10 днів розіграють між собою 80 комплектів нагород. Увага українських глядачів буде, безперечно, прикута до виступів наших спортсменів. Україну в Пхьончхані представлятиме 30 осіб, які позмагаються у трьох дисциплінах – біатлоні, лижних гонках та сноуборді. Для наших спортсменів зимова паралімпіада у Пхьончхані вже шоста за ліком. Наша збірна традиційно серед фаворитів, адже за останні 20 років неодмінно потрапляла у п'ятірку найкращих у світі. The torch of the Pyeongchang 2018 Paralympic Winter Games is lighting. 이제 2018 평창 동계 패럴림픽의 성화가 전화되고 있습니다. Це були наші перші кроки на паралімпійських іграх. Ну а зараз поговоримо безпосередньо про те, чого ми очікуємо саме від наших спортсменів, від тих, хто представляє Україну у Кореї. Пані Олено, в першу чергу, ну, мабуть, ваше покоління і взагалі наші спортсмени-паралімпійці вже привчили до того, що ми на будь-яких змаганнях, а тим паче на паралімпіадах, ми сподіваємося лише на вдалий виступ. На те, що ми потрапимо до трійки найкращих. Чого ви очікуєте саме від цієї, від останньої паралімпіади, першої, вже в якій ви не берете участі? Ну, безпосередньо я вважаю, що у нас команда дуже сильна, і тренери в нас професіонали. Я сподіваюся, що вони зуміли, бо інакше вони б не поїхали на паралімпіаду, зуміли підвести кожного із спортсменів до... якби до медалей. Я думаю, що вони виступлять більш ніж достойно. Україна представлена у трьох видах програми. Скажіть, настануть ті часи, коли ми все-таки будемо представлені у всіх видах паралімпіади? Ну, я скажу, що розвивається все більше і більше розвивається спорт. Коли я вперше їхала на свою паралімпіаду в Солт-Лейк-Сіті, то у нас тільки були лижні гонки і біатлон. Так само і вже в Турино 2006 року вже було представлено горнолижний спорт. Потім в Ванкувері так само горнолижний спорт. В Сочі вже і ще один вид спорту. Зараз ще додали, якщо я не помиляюся, кьорлінг як такий вид спорту. І я сподіваюся, що ще там наступною буде хокейна команда. Це було б дуже чудово, щоб все більше і більше розвивався паралімпійський рух. Наші виступи доказують, що все-таки можна і тренуватися з такими зимами, як і у нас є. Ми колись навіть тренувалися так, що снігу майже не було, тренера ходили з лопатами, там кілометровий клаптик нам накидували для того, щоб ми проводили тренування. Тобто, навіть в таких умовах нам доводилося працювати. Ну, а якщо говорити про безпосередньо склад наших спортсменів, я знаю, що ви з багатьма спілкуєтеся, ну, підтримуєте дружні стосунки. От хто на сьогоднішній день є лідером нашої команди? Ну, я вам скажу так, що тут говорити, хто є лідером, неможливо, тому що бувають такі несподівані моменти, що той спортсмен, який взагалі не брав ніяких медалей, до цього може вистрілити абсолютно доволі таки непогано. Я маю на увазі, так як у мене було з моєї першої паралімпіади, хто навіть і не сподівався на те, що я візьму хоча б одну медаль. А вийшло зовсім по-інакшому. Ну, давайте ми перейдемо до результатів першого дня. Українці встигли завоювати 5 нагород. І ось безпосередньо давайте подивимося, як це відбувалося.
Вже в перший день змагань Україна отримала своє золото. Нагороду вищого ґатунку для нашої країни здобув Віталій Лук'яненко, для якого цьогорічна паралімпіада стала вже шостою за ліком. До речі, на минулому форумі в Сочі Віталію теж не було рівних у спринті на 7,5 кілометрів. Свій клас Лук'яненко довів і в Південній Кореї. Дистанцію подолав без промахів і в підсумку показав час 19 хвилин 51 секунда, що на 14 секунд швидше, ніж срібний призер з Білорусі. До речі, це вже 16-та медаль для нашого легендарного спортсмена і вже 5-те золото в кар'єрі. Спати хотілося вчора, доктора ночі безпокоїв, за снотворним ходив. Організм почав переадаптуватися до кінця. Три дні не спав до 4 утра. Сьогодні, в принципі, ну все одно, состояние таке було не зовсім сонне. На второму кругу тільки проснувся, зрозумів, що гонку бігу. Ну, тяжело, возраст, звісно, ну, своє завжди дає. Уже так не порозмінаюся резво. Ну, все одно, терпіти ще можу, і можу біжати, можу боротися. Захопливою видалась боротьба за третю сходинку. За неї сперечались українці Ярослав Решетинський і Анатолій Ковалевський. Відрив на фініші вдався саме Анатолію, тож він на 4 секунди обігнав свого партнера по збірні і здобув бронзу. Це були, напевно, мої надможливості. Давно такого не відчував, але це коштувало того, щоб це відчути. Дуже важко, виклався на 120%, напевно. А розпочалась паралімпіада у Пхьончхані для України з бронзи. Медаль для нашої збірної завоювала харків'янка Людмила Ляшенко. Вона змагалась в біатлонній гонці на дистанції 6 кілометрів серед спортсменок стоячи. Людмила лише раз схибила на вогневому рубежі і продемонструвала результат у 18 хвилин і 28 секунд. Ну, дуже важко біглося, не очікувала, що навіть влізу в тройку. Але якось так вийшло, я сама здивована і до сих пір не можу в це повірити. Але я буду намагатися здобути найвищу нагороду і все буде добре. Попереду ще дуже багато гонок. І я ще себе покажу. Загалом Україна у цій дисципліні була представлена 4 спортсменками. Зовсім трохи не вистачило до п'єдесталу нашій найтитулованішій біатлоністці Юлії Батенковій, яка поступила з Ляшенко 25 секунд. Ірина Буй та Богдана Конашук, для яких ця олімпіада стала дебютною в кар'єрі, приїхали до фіналу 6-ю та 10-ю відповідно. Слід за бронзою наші жінки додали у скарбничку збірної України і срібло. Другою у гонці на дистанції в 6 кілометрів прийшла Оксана Шишкова. Для 26-річної біатлоністки це наразі найкращий результат у кар'єрі. На минулій паралімпіаді в Сочі Оксана у цій же дисципліні здобула бронзову нагороду. Запорукою успіху спортсменки у Пхьончхані стала не лише швидкість, але й влучність. Вогневі рубежі Шишкова пройшла без жодного промаху. Втім, пропустила вперед на дистанції суперницю під нейтральним прапором Михаліну Лисову. Довольна сьогоднішня гонка. Ну, було, звісно, нелегко, але вже траса доволі-таки каша. Да, в Сочі перша гонка у мене була бронза, тут у мене перша гонка серебро. Надіюсь, добратися все-таки до золота. Надіюсь, удача мені улыбнеться. Всім привіт, рідним, близьким. Віталіку спасибо, всім спасибо тренерам, які готували лижі. Всім спасибо, хто боліє, вболіває за нас. За крок до п'єдесталу зупинила співвітчизниця Шишкової Ольга Прилуцька. Три промахи українки дозволили прийти їй до фінішу 4-ю. Є бронза і в чоловіків. У біатлонній гонці на 7,5 кілометрів стоячи третім прийшов Ігор Рептюх. Український спортсмен припустився одного промаху та у підсумку продемонстрував час 19 хвилин і 27 секунд. Хоч після першого кола йшов у лідерах. Втім, промах на другому відрізку дозволив вирватись вперед канадцю Марку Аренцу, який здобув срібло. В грудях до сих пор досі так пече, що дихаю, ледве-ледве дихаю. Дуже-дуже тяжко. Це, ну, дійсно, паралімпійські медалі даються так, через кров, через біль, майже через сльози. Отож, в перший день змагань українські паралімпійці здобули 5 нагород, серед яких одне золото. У загальнокомандному заліку наша збірна закріпилась у п'ятірці найкращих. Отже, 5 нагород за перший день. Результат, мені здається, просто відмінно. Мабуть, що такого ми і очікували. Звичайно, наші спортсмени старалися і видно, що їм поки що важко, але ще багато попереду
стартів і сподіваємося, що вони ще розкачаються, як то кажуть. Ну, давайте ми так, за хронологією, перша у нас нагорода – це бронза Людмили Ілляшенко. І от вона була лідером, досить довго йшла першою, але один-єдиний промах, і це коштувало їй золотої нагороди. На ваш погляд, от згадуючи біатлонні змагання, згадуючи себе, стрільба, от як ви проходили? Хтось на одному диханні стріляє, хтось навпаки робить невеличкі паузи. Як стріляли ви? Ну, нас тренера вчать, щоб не було ніяких пауз і не було дуже швидко, тому що все має бути помірно. У мене також була така гонка в Ванкувері 2010 року, де я допустилася одного промаху і поступилася золото своїй суперниці. Тому прекрасно розумію, що біатлон – це, можна сказати, така собі рулетка. Якщо ти постріляєш добре, то ти і будеш на п'єдесталі якнайвище. Якщо допустишся хоча б одного маху, то можна спуститись дуже низько. Ну і от те ж саме стосується Ігоря Рептюха, який також завоював бронзу на 7,5 кілометрів стоячи. І також один єдиний промах, і от він вирішив долю цього спортсмена, тобто замість золота ми отримали бронзу. Ну, бачите, я кажу, що біатлон – це така річ, вона не любить помилок, і якби треба старатися, не завжди виходить, але треба старатися помірно стріляти, щоб чітко влучати. Ну і хочеться пригадати ще жіночий біатлон для спортсменів з вадами зору на 6 кілометрів. Тут Оксана Шишкова здобула перше для нас срібло, і також гонка видалася, от відчувається по тій же такій Оксані, що вона всі сили віддала цій гонці, і от мені запам'яталися слова, що ми віддаємося не на 100, а на 120%. Так, звичайно, Паралімпійські ігри, до них ми йдемо 4 роки. Тому це вже якби завершуючий такий етап наших якби змагань, і ми віддаємося абсолютно повністю всі. Там хто на 150, на 200%. Тому, коли ти приїжджаєш на фініш, ти, можна сказати, дуже важко навіть дихати. І встановитися дуже важко. Тому всі гонки абсолютно саме на Паралімпіаді даються дуже важкими. Ну і перше для нас золото. Віталій Лук'яненко, досвідчений спортсмен. От він довів свою перевагу над суперниками. Що скажете про цього спортсмена, про його перспективи, подальші перспективи на Паралімпіаді? Ну, це взагалі, можна сказати, такий унікальний спортсмен. Він спочатку вирішив завершити також свою спортивну кар'єру, відпочивав 2 роки і, можна сказати, менше ніж за 2 роки вернувся в збірну. І доволі таки показав непоганий результат уже на етапах Кубка світу, який проводився вперше у нас в Україні, в Західно-реабілітаційному центрі. І тоді, ну, якби, як я вже говорила, що для того, щоб попасти в збірну, навіть тим спортсменам, які вже були в збірні, но зробили великий перерив, треба доказати знову, що ти можеш якби вернутися назад в збірну команду. Тому я дуже рада за Віталіка, який здобув цю золоту медаль. Він дійсно достойний і якби професіонал свого діла. Ну і він був прапороносцем нашої команди, тобто от його можна вважати одним із таких лідерів, вожаків. І, мабуть, що в цій гонці на нього все-таки орієнтувався і Анатолій Ковалевський, який також потрапив у призи, мабуть, бачачи попереду себе лідера. Ви знаєте, саме зручніше стартувати не першим, а десь там останнім. Коли ти бачиш перед собою своїх суперників, ти бачиш, вже, можна сказати, знаєш свій попередній результат, і ти обганяєш одного, другого, третього суперника, і коли ти вже бачиш того суперника, який йде на золото, чи там на срібло, на п'єдестал, то воно психологічно якби додає сил для того, щоб догнати хоча б, або навіть обігнати цього суперника. Тому якби Ковалевський стартував за Віталієм, і йому якби трошки легше було, хоча я кажу, що легше тут, це можна сказати,
я говорю, легше психологічно, а от фізично якби, спортсмени віддаються абсолютно всі. Ви на Паралімпіадах завоювали 18 нагород. Віталій Лук'яненко, якщо я не помиляюся, при вдалому виступі на цій Паралімпіаді може побити ваш рекорд. Знаєте, я буду тільки за. Тому що ми працювали, працюємо задля України, задля популяризації, знову ж таки, нашого паралімпійського руху, щоб паралімпійський рух розвивався. І тому, чим більше медалей буде мати наша команда, це буде взагалі супер. І я буду тільки радіти за нього. Ну а зараз давайте почуємо оцінку першого виступу українців від президента Національного комітету спорту інвалідів України Валерія Михайловича Сушкевича. Знаєте, цікава ситуація. Сидимо, перша бронза – невдача, друга бронза – невдача. Слухайте, рівень команди такий, що ті бронзи, перші, до речі, одна з них повинна бути, я не скажу якою, але не бронзою. І також не всі медалі, які сьогодні завойовані, тієї проби, на яку ми розраховували. Але це спорт, це змагання, це не фестиваль, розумієте, да? Не фестиваль. Я хочу сказати, сьогодні дуже важко було. Був вітер, був каша пішла, каша сніг під кінець. І можу сказати, що ми дуже переживали з приводу того, як подалі буде боротьба. А тепер про результат сьогоднішній. Ви знаєте, сказати, що я повністю задоволений ним, то ні, але я дуже радію з цього. Питання в тому, що рівень того хвилювання, про яке я писав і казав вам, він є. І це стартове хвилювання, воно традиційне. Ми розмовляли з старшим тренером, він каже, слухай, ну всі досвідчені, ну є дебютанти там і так далі, але більшість досвідчені. Але рівень схвильованості і стресу стартового у всіх неймовірний, тому що хочемо показати високий результат. І оцей варіант хвилювання і стартового стресу, він спрацював трошки в ту сторону, яку не дав можливість нам показати високий результат. Але 5 медалів, 3 бронзи, срібло і золото. Золото від нашого чемпіона, чемпіона, який, я вважаю, був героєм минулої Паралімпіади, бо він зміг перемогти в такій боротьбі і в такій гонці, де про яку вже легенди говорять в українському спорті. Я вважаю, перший день 5 медалів – це гідний український результат. Валерій Михайлович вважає, що 5 нагород – це не зовсім те, чого він очікував. Олена, завжди от такі максимальні завдання стоять перед спортсменами? Ну і взагалі, от хотілося б почути вашу оцінку. Все-таки 5 нагород, от кому не скажи, всі скажуть, та це успіх, шалений успіх. Ну, ви знаєте, ми завжди трошечки якби недооцінюємо вже після виступів свої результати. Як на мою думку, легше зараз на даний момент це дебютантам, для яких це сама перша Паралімпіада, ніж уже тим, від яких уже очікують. Це психологічно дуже давить, дуже важко, коли від тебе вже чекають великих результатів, і тут те трошечки не виходить. Ну, всяке буває. І, як я вже говорила, що розкачаються наші спортсмени, обов'язково розкачаються, я думаю, що буде набагато краще. Ну, в них вірять, їх підтримують. І от давайте зараз побачимо невеличкий такий сюжет про відкриття першої офіційної фан-зони Паралімпіади. Відбулося воно під Києвом.
відчувається така от домашня атмосфера, як, до речі, і в нашій студії, і відчувається дійсно шалена підтримка нашої збірної. Віра в те, що збірна може показати результати. Кожен спортсмен їде на Паралімпіаду для того, щоб здобути перемогу. Ну і, Олена, я пропоную перейти вже, день перший минув, перейти до дня другого. А завтра найменш насичений змагальний день нашої команди на Паралімпіаді. Ми представлені лише у чоловічих лижних перегонах сидячи. Ну і завтра відбудеться дуже цікава індивідуальна гонка на довгу дистанцію 15 кілометрів. За Україною вона стартує о 3-й ночі. Вболіваємо за Максима Ярового та Тараса Радя, які сьогодні не потрапили в призи, але будемо сподіватися, що вони просто економили сили на цю гонку. Що скажете ви, які у вас передчуття? Ну, по-перше, завтра представлена тільки чоловіча команда, тому що сидячих, тому що жіночі немає сидячих, а стоячі будуть післязавтра стартувати. Ну, я вважаю, що саме довга дистанція – це саме Максима Ярового. Сподіваємося, я не загадую ніколи наперед, сподіваємося, що у Максима все вийде. Ну і, звичайно, для Тараса це дебютна паралімпіада, і я сподіваюся, що він також не відстане від свого колеги Максима і буде також в призах або навіть і першим. А от чого немає наших жінок в цій гонці на 12 кілометрів? Це ваша коронна дистанція. А в нас немає жінок зараз, ніхто не хоче жінок іти. Ми з Людмилою Павленко завершили свою спортивну кар'єру після Сочі. І ніхто не хоче йти, в, якби, хоча б попробувати себе в лижах. І я скажу, що це досить таки довольно цікаво. І сподіваюся, що в майбутньому, можливо, набереться команда жінок сидячих. І будемо вже представляти ще й сидячу команду жінок. А ви не думали перейти на тренерську от саме роботу, підготувати от для нашої збірної, скажімо, нову призерку, нову переможницю Паралімпіад? Я, звичайно, ще подумаю про це в майбутньому, але я низько уклоняюсь нашим тренерам, що вони такі терплячі, що вони вміють просто знайти підхід до кожного спортсмена, тому що кожна людина – це зі своїм характером, і до цієї кожної людини треба мати підхід. І я кажу, це, можна сказати, адський труд тренувати цілу команду. Ну, можливо, одного-двох спортсменів ще можна, а от цілу команду – це важко. Ну що ж, будемо вболівати за наших, будемо вірити те, що наші спортсмени кожного дня нас будуть радувати результатами. А наша підтримка – це ваша перемога. Так що виступайте, приносьте радість, здобувайте перемоги. Ми віримо в вас.